Доброго дня, бажаю здоров'я і перемоги. Дякуємо навзаєм, всі в це віримо. Пане Іване, але є і ще один ворог. І, на жаль, він нікуди не зникає. Постійно ми чомусь повертаємося до розмови про коронавірус, але ж він заражає і вбиває наших людей. Пане Іване, наскільки зараз ситуація критична? Війна з коронавірусом продовжується, ситуація є складною, вона не є критичною. Система охорони здоров'я готова надати медичну допомогу тим хворим, які хворіють на інфекції вірусні, що передаються повітряно-крапельним шляхом. Але не забуваємо про ключові методи профілактики. Якщо людина, яка захворіє, залишиться вдома, отримає телефонну консультацію з сімейним лікарем або терапевтом, то ризик зараження великих контингентів буде максимально знижений. Плюс, якщо ця людина, яка захворіла, буде носити маску, це буде також надзвичайно важливим елементом профілактики і не допустить розповсюдження інфекції. Мені, як практичному лікарю, доводиться в ці дні частіше стикатися з пацієнтами, які хворіють на застудні захворювання вірусні. Серед них є також пацієнти з коронавірусною хворобою. На щастя, на сьогодні ця інфекція стала сезонною. Більш вона є контрольованою також, але ніхто не відміняв вакцинацію. Тестування також буде помічним для того, щоб правильно діагностувати і лікувати захворювання. Пане Іване, а яких показників захворюваності, не треба, але як будуть досягнуті, то міста окремо, і Київ, зокрема, буде вводити карантинні обмеження? Я думаю, що це буде обмеження, якщо вони будуть потрібні, буде приймати спеціальна комісія. На сьогодні таких даних за це немає. Тому я хочу заспокоїти населення, якщо ви будете дотримуватися засобів індивідуальної колективної профілактики, то таких обмежень введено не буде. Так, нам ще цих викликів не вистачало, але ж здоров'я треба берегти. Пане Іване, який зараз в Україні найпоширеніший штам? Я не можу це зараз сказати на сьогодні, тому що навіть якщо ця інформація десь і циркулює, вона не буде 100% об'єктивною, тому що ми відслідковуємо тільки ті штами, які зараз на сьогодні отримаємо в лабораторних центрах. Доволі низька кількість людей, які тестуються. Тобто вони хворіють, але не проходять в лабораторію для того, щоб отримати тестування. Тобто такої загальної, прям точної статистики нема, бо люди не дуже свідомі, так? Насправді люди зайняті війною, економічними проблемами, тому якщо вони будуть дотримуватися просто рекомендацій і виконувати рекомендації настанови сімейних лікарів, терапевтів і педіатрів, отримати, якщо за потребою, телемедичні консультації, то я думаю, що ми обов'язково цю ситуацію будемо контролювати. Але знову ж таки, наполягаю на основних таких речах. Якщо людина, яка захворіла, залишиться вдома, якщо вона буде виходити на вулицю, буде носити маску, вона в десятки разів знижує ризик, щоб не захворіли ті люди, які є на сьогодні здоровими. Якщо ж будуть профілактично носити в громадських місцях, в супермаркетах, в транспорті люди маски або респіратори, це також убезпечить їх життя і здоров'я. Насправді профілактика є доволі серйозним інструментом боротьби з такими вірусними інфекціями. Хочеться вас попросити, пане Іване, щоб ви подивились разом з нами наступну інформацію і обговорили її в тому числі, бо нам і глядачі пишуть. Але є повідомлення, що масові пункти щеплень зараз в Україні не працюють, але вакцинуватися допоможуть сімейні лікарі. Також можна записатися через медичну систему Хелсі. З Хелсі нікуди не зникає можливість записатися на вакцинацію. Вже перестали працювати центри масової вакцинації, але ви можете обрати розділ «Вакцинація в медичному закладі» і записатися на вакцинацію від COVID. Також ви можете записатися онлайн до свого сімейного лікаря і отримати у нього вичерпну консультацію з приводу вакцинації від COVID.
Друзі, Іван Сорока з нами на зв'язку, радник міністра охорони здоров'я України, президент Українського медичного клубу і професор Української військово-медичної академії. Пане Іване, говорять, що масових центрів вакцинації нема, можна через Хелсі записатися і сімейний лікар допоможе. Чи наявні всі вакцини? Бо нам і люди ось пишуть, запитайте, чому немає коронавака. Кажуть, що в нас є Джонсон, так, і Pfizer є, так? Так. Комінації. Я думаю, це якісні вакцини, які виконують ефективно свою роль профілактики. Дійсно, отримати інформацію про місце і час проведення вакцинації можна через систему Хелсі. Це перше, це надзвичайно важливо. По-друге, ці центри є в кожному районі, наприклад, Києва, і просто треба запитати у сімейного лікаря, терапевта і педіатра, він надасть об'єктивну інформацію сьогодні на сьогодні, де можна щепитися. Плюс, то також хочу повідомити, що не треба забувати про планові календарні щеплення, не треба забувати про провес, про дифтерію. Ці щеплення також для дорослого населення є явності доступні, і ця профілактика рятує життя. Пане Іване, і тим не менш, ми залишилися з європейськими, тільки американськими виробниками вакцин, так? Бо коронавак, це ж настільки правда китайська. Насправді, європейські і американські вакцини є максимально ефективними, максимально якісними, і вони доказали свою практичну ефективність. Тому хвилюватися не потрібно, можна і щепитися тими вакцинами, які ви назвали. Ще ось, да, скаржаться люди, що в віці не дуже дружать з гаджетами, то що робити, але ж сімейним лікарем є зв'язок, ну, не тільки ж в електронній переписці. Якщо ви прийдете в амбулаторію сімейного лікаря, або центр первинної медико-санітарної допомоги, або в клініко-діагностичних центрах, до речі, в кожному районі великих міст є клініко-діагностичні центри, і в більшості випадків якраз саме в цих клініко-діагностичних центрах є вакцина. І можна буде записатися або через електронну систему, або через реєстратуру. І повірте мені, до мене звертаються пацієнти, і цього тижня вони нормально вакцинувалися в Києві. Тобто все є, і механізм по факту відпрацьований, перезавантаження системи немає ніякого, так, пане Іване? Система працює в умовах війни, вона стала на військові рейки, але медична допомога, інфекційна допомога, система громадського здоров'я працює доволі ефективно. А якраз система електронної охорони здоров'я, система Хелсі також дуже є ефективною, і безперебійно працюють і електронні направлення, і програма «Доступні ліки». До речі, це надзвичайно важливе і помічне, тому що люди отримують лікарські засоби і вироби медичного призначення або безкоштовно, або з мінімальною доплатою. Пане Іване, не можемо вас відпустити, не розпитавши про фронт і коронавірус. Що з нашими військовими? Чи отримують вони в разі такої скрутної ситуації і відповідну медичну допомогу, якщо на фронті? Система військово-польової терапії також працює, інфекційного контролю в Збройних силах. Командування медичних сил надзвичайно ефективно на сьогодні використовує всі інструменти надання медичної допомоги якраз військовослужбовцям. І терапевтичні відділення польових шпиталей і стаціонарних клінічних військово-медичних центрів надають допомогу як терапевтичним хворим, так і інфекційним, використовуючи також як допомогу систему цивільної охорони здоров'я. Це міські, районні, обласні лікарні. Ну, а загалом багато військових хворіють на корону? Пане Іване, втратили. Зараз. Не так, ви чуєте мене? Так, чуємо. Увімкніть, будь ласка, відео. Так, пане Іване.
мабуть, таки роз'єднало. Але тим не менш розуміємо, що так, справді, і ця хвороба, і для неї, чи цивільне життя, чи військове, не є перепоною для зараження людей. І там же специфічні ще й умови, і хворіють наші військові. І дуже хочеться знати, чи все ж у них нормально з наданням медичної допомоги. Пане Іване, наскільки військові хворіють багато на корону саме? Вони не хворіють, на щастя, багато на корону. Проблема дійсно в військовій травмі – це поранення, це вибухова травма, це акубара травма, це кульові поранення. Ну, але основна – це мінно-вибухова травма, безумовно. Також я хочу наголосити ще раз, в кожному ефірі я наголошую, що військова медична служба, військові лікарі, Українська військово-медична академія надають всю необхідну допомогу як на організаційному рівні, так і на практичному рівні. Так, введення електронних систем війську дозволить в майбутньому ще цю систему покращити, дозволить уникнути якихось там черг на реабілітацію, на відновлення, на інші якісь моменти. То я вважаю, що це є, ну, доволі важливим таким інструментом в військово-медичній допомозі на сьогодні. Ну, війна показала, що нам в усіх сферах потрібні реформи, вдосконалення, покращення. Пане Іване, дуже вдячні вам за ваші пояснення цих всіх процесів і про те, що розказали, зокрема, що ж з коронавірусом і на фронті. Іван Сорока, радник міністра охорони здоров'я України, президент Українського медичного клубу, професор Української військово-медичної академії.